Вітаю вас на відкритті нашої виставки. Події, що об'єднує серця, кольори і думки. Мені надзвичайно приємно вітати вас на міжнародній художній виставці в Афінах, коли говорять серця, Україна та Греція у кольорах свободи. Для мене велика честь бути сьогодні присутньою на відкритті непересічної події, відкритий спільний мистецький простір українських, грецьких та грузинських творців. Моя пташка, лети, моя мила, лети, може важко.